Дах, що тече, та зруйнований фасад. Попри постійний пацієнтообіг, будівля другого пологового будинку Черкас занепадає. Зарадити цьому може відокремлення бази, упевнені медики. Та от у профільному департаменті запевняють, про закриття медустанови мова не йде. А ситуацію довкола неї, мовляв, і взагалі штучно розхитують. Яна Федоровська продовжить. Черкащанка Яна на четвертому місяці вагітності за консультацією приїхала до другого пологового будинку. Я знаю гарних лікарів і мені тут дуже подобається. Дуже важливо, щоб в палатах все було чисто, все було стерильно, щоб була новітня апаратура, але, на жаль, тут трішки не ті умови. Попри двомісячні черги до спеціалістів та безперервний потік жінок при надії, сам заклад поступово занепадає, стверджують медики. Найперше, що впадає в око – вхідні сходи. Вони, говорить лікар Олександр, буквально кілька місяців тому розвалювалися на очах. Але ними змушені були ходити вагітні жінки і працівники. В авральному порядку вот это вот сделали вот это кольцо. Если внимательно подойти посмотреть, там уже появились трещины. Вот. И плитка, которую положили, она предназначена для внутренних работ, но никоим образом не для наружных. То есть опять нам очередной раз замыливают глаза и говорят, что у вас все хорошо. Не в кращому стані і фасад, половина вікон з тріщинами і ледь тримаються будівлі. А задній двір, говорить медик, ліпше взагалі нікому не показувати. Це крильце страждає від нагрузок, тут людей багато не ходять. Воно просто вже від часу обветшало. Ну, таких у нас багато, можемо ще походити. За розсипаним фасадом не дорога, а решето, якою підвозять породіль до закладу. А це кухня. Тут годують всіх клієнтів пологового та його працівників. Департаментом затверджено на 8 гривень у день. Що дощу, будівля буквально плаває у воді. Пробували заклеїти цю стелю, але нічого не вийшло, тому що перший же дощ і знову при протіканні стелі вода в нас капає прямо на підлогу. Відсутність ремонту, упевнені лікарі, наслідок об'єднання двох пологових Черкас у єдиний центр матері та дитини. Після чого, жаліються медики, на їхню базу доходять лише бюджетні копійки, тоді як приймають по сотні пацієнтів на день. Аби повноцінно працювати, кажуть, вже неодноразово зверталися до чиновників та навіть писали петиції до президента. Вимога одна – роз'єднання. Іде така, якщо можна сказати, несправедливість. Несправедливість в коштах. Ви подивіться на ту базу, на той пологовий будинок і подивіться на нас. Роз'єднання, мені кажеться, що будуть кошти і ми будемо працювати на благо наших жінок, так, як ми раніше працювали. Втім, про закриття другого пологового, коментує головний медик Черкас, мова не йде. Адже на місто має бути обов'язково понад сотня ліжкомісць. Петиції, каже, читав, та саме розділення може убити заклад. Адже на часі реформа госпітальних округів, за яким має бути лише один пологовий на півмільйонну кількість жителів. Ну, наприклад, я не знаю, чи ви знаєте про існування села Папужинці, але в селі Папужинці стривожені тим, що закривають другий пологовий будинок. Ведеться якась незрозуміла цілеспрямована така акція по розхитуванню ситуації. В ситуації, коли 75% кошторису складає заробітна плата і ще майже 15% енергоносії, там нема що ділити. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Владислав Тягун, Віка Новини.